О, хазяйка прибігла. Маманя. Я тобі приперла 6 штук. Таке худе було, то ще 6 штук. Ти тільки троїх мама приперла, а вона шестерих зразу. Так вони ще швидко, через 3 місяці їдуть, по-моєму, да? Через 3. Василівна, купляйте. Я не даром не хочу, вона каже, купляй. А як? Не хочу я. Не хочу я. Каже, купляйте. Треба гуляти. На лапу кинь А ти Колі подарила? Ні, ти що? А чого ж ти сидиш? Коля відео. А ти дарив уже? Я да. А я думаю, я де Коля? Коля! Мама, чого ж ти не подарила? Він же відео знімав. Я знайшла, ти при мені не давав. Так, я дав, ти де була? Я, значить, на кухні була. Ну, значить, ти десь сиділа. Всі подарили, а ти сидиш. Ну, там і я, як же, куди мені? Ну, Коля відео знімав, в одному би відео було. Я ж не бачила, зайчик. Я була в туалеті, а ти видно дарила. Да, нічого страшного. Лучше позже, чим ніколи. Он, бідолашка, хромав, видиш, а тепер смотри, як гоняє. Ага. Коля, йди до мене. Коля, йди сюди. Давай, хватит, бросай то общество, йди сюди. До нас. Ты по один день бы с ними посидел, то того. Да ну их в задницу. Я красиво подивиться. Подивись, что они роблять. Мам, ну они ж маленькі. Они ж маленькі. Ну, мама, а что ты хотіла, чтобы они сидели по стойке смирно? Да не будут сидеть, конечно. Люба дитина не будет сидеть, а это тоже дети. Это животное. Если сядуть, воно не интересно. А так проверят после. Туда-сюда мотаются, лядут. Ой, все, это кошмар. Вам Она весело, в общем, я так понял. Как ложатся спать, то идет перекличка. Надо всех пересчитать. Ой, так я тоже давно не был. Так, мне кажется, такое большое место. Так много места в доме. Это не квартира, конечно. Ну, после квартиры. Да. А как тебе нравится на улице? Красиво очень, Андрей. Мне казалось, что будет некрасиво. Очень красиво получилось. И правильно, чтобы кору как-то так распределили. На следующий год мы тут сделаем тоже. Ну, это, наверное, может, не стоило бы здесь. А ну, что ж вы все засеете? А помидоры ходят-то? Знаешь как? Я не хочу помидоры. Ну, фотка такая классная. Красиво. Вечером 8 часов, а утром... Умничка, мамочка хорошая. Хорошая мамочка. Хорошая мамочка. Я же видел уже. Какая она мамка хорошая? Все. А, это вы купили, да? Да. Мы приедем, будем косить. Ой, я боюсь, что оно оттуда. А это знаешь, что сверху? Это Кёрхер? Да. Это... Мы взяли плитку чистить. Машину плитку. Да, тоже хорошо во дворе, а что? Да. Прекрасно, свое. Не знаю, ой, так жалко Барса, Андрей, это вообще. Я тоже плакал, сколько, да, Барси, как хорошо, жалко это вообще. Я в магазин шел, он так бедный мяу, его погладил. Он тут не ну, дарит. Хоть долго не мучился. Хоть долго не мучився, знаєш, не годами лежав там. Да. Жалко, конечно. І ти посмотри, як він вийшов і на вулицю. Не хватає його взагалі. Я так смотрю в ванну, зайшов, нема. Я бачив, як Віля два дні. Може привикся. Плакав, да? Ну, ходив і став. Може привик за Барсом ходити. Я думаю, не відкліщатися, ні. Як клещ укусив, у нього все почалось. Та ні, ні, та ні. Та ні, ні. Кляща швидко. Ні, я не думаю. Ну, не буде так довго. Та хер його знає. Чи-то я на того клеща думаю до сих пор. Красиво во дворі зробили. Хто це розовий? Красиві рози дуже. От ці, а ці хто, Коль? Це я мамі подарив. Очень красиво с газоном получилось, попересаживали тут и елки, и все, все на свете. И там вон, газон на той стороне. Там все попересаживали, бать, зробили, все теперь. Ну красиво, и крыльцо сделано. Виталик молодец, конечно, так тоже ювелирно сделал все. Ты видишь, трава как растет, уже скоро надо будет косить. Золотые руки. Сколько мы тут отбывали вот это. Как оно было, помнишь, наискось. Ну да. Ну там, с той стороны ты видел, там, не знаю, сейчас видно, там, наверное, вспышка тебе нужна. Там блок специальный. А я видел, да, для полива, да? Который, потому что это стоит датчик, который регулирует, когда, какое время, что оно, как бы, включается. Ну, стоит. Мне кажется, там на дворе, там, ну, если вы... И с той стороны тоже полив. Да, я понял, да. Вот такие штучки для полива. Да, вот ну, у них по-разному работает.
Некоторые так распыляют. А кара это старая, да, коль вы туда ее? Да, мы купили только 4 мешка новые, там в углу, где елка не хватило. А вот эта вся кара, помни, что мы с тобой делали? Вот ту елку не пересаживали, нет, да? Нам хватило на эту сторону и на вот ту сторону. Ага. Ой, ну красиво. Вот, это, вот этого и с головой. И больше не надо ничего. Ну, больше начну. А, вы на такси, я думал. Привет. А я думал, вы на своей машине. А у вас машины нету или есть? Там у меня ремонт. А, приветик. Привет. Ну, целоваться не будем? Привет. Привет, привет. Да, что там уже? Да там люди не понимают, в комментариях пишут, что я хожу без маски, что я больной. Тут как раз я не больной. Я уже с ними выезжала. Что хотят, то говорят. Давай, пойду с этой цветы подарю. Все-таки же ее сегодня праздник, да, Свет? Ты молодец. Так, я заходю, коль похоже. Вика, заходи в хату. Ты знаешь, свое это, в котелок? Я забыл его еще 9 дней назад. Больше. Ой. А? Всегда что-то забываешь. Привет. Всегда. Ой, який вот этот хороший Томас, это, да? Ой, какой он зайчик, ага. Зайчик. О. Он самый такой, знаешь, ой, такой понаглее. Такой, они, да? Руки, все, его брать, других не брать. Томас, а? А кто тебя так назвал, Томас, а? У них кто? Был друг в Италии. Это ты его забираешь? Нет, а нет, это и остается вот там. Вот того темненького. А, вот той малый. Света. Пани, за тобой, слушай. Да, они колготки порвут, смотри. Да уже все. Колготки, да? Носки, колготки. О, без, да. Да, без совести, глянь, все. На цигулю пойдут. Все, Артем, что? Все эти колготки, эти уже на цигулю пойдут. Да еще не порвали, по-моему. А. Не, наверное, у них не получается, да. Наверное, работает. Ну, Коля звонил, как мы ехали, они кажут, что не могут. Ой. Никого не будет, я думала, правда, там и деда не нашел. Где? В больнице, то нахера він вам з больниці надо? Чехотушне. Оно вам надо? Каже діда. З больниці, каже діда, не знайшов мене. Любимий прийшов. Я бачу в обірваних сьогодні штанах. Ти чуєш, я тобі медаль. Собаки на куті попалися. Це мені медаль? За що це мені одягнути? Ой, Боже. А я тебе. А ти що? Що? Світу на коліна чи що? Просив прощення у Світу. Світу на коліна чи що? Дивіться, скільки стояв, що аж це, що аж протирався штани. Так? Ой, Галіонтіна. Ой, не можу. А щось ви похудали? Похудала. Я 56 кілограм. Нормально. Кажу, Артем, медаль подарую. Я Андрюха рада. Мені легше на ногу. На що мені ото тело? Похудали, так. Не хочу. Так мені хорошо. Туди-сюди, як бімовочка. Повернулась раз. Артем, присядь, вони тебе штани більше розорвуть. Присядь, то тебе схватить, то вони тебе далі розорвуть. А может, Свету на коленях. А я думаю, монет не поставишь. Я обожаю ваш юмор. Болив, болив. Кто с вами будет? Я. У меня нету шапки. Не, ну Коля говорит, посади сейчас их всех в манеж. Они манежа не будут. Спасибо. Не, они уже той манеж вот с этого. Спасибо, уже все, все хорошо, все. Переболів уже. Уже такой манеж надо железно сесть. То ще як маленькі були, то я в кімпітненька приїжджав такий хороший, такий. Спасибо. Красотка така. Такая красотка. А? А?
Це ви цього хочете брати, да? А як зовуть його? Річі. Або задіться. А ну все сюди. О, гля, гля. Вода тут, вода. Попейте водички. Ага. Чей вода? Свет, присаживайся. Присаживайся, присаживайся. Я с работы, я сегодня сидела с 9 до 6. Ну, я сюда, туда, присаживайся, Свет. На водопой. Я что, ага. Он всегда залазит в воду. Всегда. Хорошо дивиться, но не колготки. Не порвали, да? А что за колготки? Секрет фирмы? А, це. Поставить на дверь. Ну не порвались, это хорошо, да. Боже, ля, все. А кому ж ти дзвониш уже розрядив? Та я ж на роботі був. Я ж тільки приїхав. А я думаю, що ж ти не дзвониш? На колінах стояв і дзвонив, просив помощі. Просив прощення у директора. Думали, мода, да? Такого раніше одні красиві брюки, та от це, що розірвається. Так це ж давно, мам, така мода. І вона не виходить. Я знаю, що давно. Ну вона не в чорту. Скоро вернеться ці, знаєте, такі 60-ті роки. Кльош. Кльош. Галіфе. Я зараз дивлюсь фотографії своїх родителей, вони ж це все. Мені подобається, знаєш, от ті, які галіфе називались, які широкі от знизу, і заужені, ось широкі зверху і заужені як знизу. Вот знаешь, когда вот широкие, от, вот это мне очень нравится такие, вот раньше военные так ходили как-то, галифе. Ну понял, да, вот тут чуть-чуть да, шире, да, вот тут. А тут вот, у вас тоже такие? Штаны, а готовы сядь, червоные. Самуэл, а как девчата стали носить года два назад? Висить оце аж сюди, вроді обосралась і повна сумка гімна в неї. От ото, спомнить такі брюки. Та то такі, типа індійські чи яких. Так що то за мода? Ну то таке. Некрасиво, да. Хай гляну на себе спереді, ззаді. Це ж така мода дурацька. А те, що їх висять. Є така дурна мода взагалі. А дельки? Ні-ні-ні, коли штани, як ото, знаєш, висять. А, то то. Ото аж висять, ось сюди вроді наложила повно і ходить. Ну так некрасиво, молоді такі одівають, таке гамно. О, очі побачив, дірки. Побачив, Шарик. Одінь красиві брюки, от зглажені. Красиво з дірками, що мені подобається. Так, така мода. Моя бабушка так. Шарик побачив, вже грається. Платі моди не настачі, так воно є. Ну що там? Ага, гля-гля-гля. Ой, а то Томас ззаді, да? Оце, ох, який бецик. Ой, зайчик, Томасик, Томасик, ох, ти Томасик, Томасик, да, в мене теж Томасик, ні, теж так кусається, теж кусається, як ти отак, да, ай ти мальчик хороший, да, кусаєшся, ай. А що таке? Вільчик, ти що? Заморився? Красиво, гризе мене. А старається гризе, а? Ой, гризе, добре. Ах ти такий, ах ти такий, ах ти хитрий. А ти вираз, ти ж будеш здоровий, я тебе буду бачити, так. Да. Да, будеш красивий. Як у чулі запах м'яса. Красивий? Ах ти звірюк. Ах ти звірюниш. На, гризе. Ах, а гризеться. А гризуть больно, Андрій? А так больно ще буває? Гризуть. У матері сьогодні до крові вирізано. Та ж ну, я ж тобі показую, що крові носок. Ах ти свинюка ти така. Фішки наш приходить. Ах ти свинюка. А оці ця я... Підпригують. Ну що,
Ключи ж маленькі, вони в них кипіють зараз. Да, да. Ой, более-менее, ну не гарячу. Я знаю. Мама, сумочку положи в коридорі. Давай я положу, сідай. Стой. Але наверх положи, потому що вони стащать. Да, вони щоб не стягнули мені. Тепер даріть я діла. Телефони. Да, я виділа нормально. Діла нормально. Сюда нельзя, наверное, это ключница. Туда. Ой, ножки. А бабанки холодные, а то чесливочек. Света, это борщик? А? Это борщ? Да, да, хочешь, я передам? Не было меня. Ой, я бы с удовольствием бы съел. Есть каша у меня с этого. Вот это? Да. Мне вот это. Какая красивая мяско. Я бы борща съел бы тарелку. В микроволновке, Свет. Шпинат я не ем. Так... А шпинат надо есть? Да я знаю, но я не люблю его. Меня ну, некий, как трава. А трава она очень полезна. Да я знаю, Свет, не привык. Садитесь, мам, сідай. Коль, куда ты сядешь? Шо, чья це місце? Сідай туда. Да не, ну что, ты туда сідай. Короче, я сюда залезу, а ты сидай рядом. Я люблю с краю, может, меня надо будет вставать, мало ли. А я на тест, прям в центр вставал. Специально корм для них. А куда ты скопал? Так и стакан маме коньяк? Да нет. Пожалуйста, не бери. Кого? Давай я открою. Я думала открыть ты меня. А мама такая перевернула. Я открою грецы. А вино откручено. Греческий? Мета? Да хорош. Мета. Мне чуть-чуть. Тащи, ну что-то совсем. Самое, я же не знаю. Хорош, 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 хорош. Хай пье. Лучше не будет хорошего, чем целый стакан ерунды. Вот это да. Коньяк надо для расширения сосудов. Так, Коля, за тебе. Здоровья тебе. А я тоже коньяка выпью. Мне тоже коньяка выпью. Сейчас на сына. Не так все лучше. Сейчас на сына ему. Ну, меня же конечно. Мне не надо. Да, давай. Сейчас мама будет в карты жарить. В карты будем жарить. Да, я так скучила. Я ще была в апреле месяце тут. 18-17. Коля, где твой стаканчик? На пару, бо мене на два раза. Давай. За тебя. Давайте, спасибо вам всем. А ты себе налил? Да подождите, я не всем налил, господи. Куда же вы так все спросили? Я не сильно уже бахнула. Нет, мне не рекламируется с утра. Закусы. Меньше пий, закуси. Не надо запивати, закуси. Глоток. Кабачок хороший. Спасибо. Господи, це ти його угодники. Тут кусати нема чим. Мені ж сняли вчора. Нюхать надо. Вчора оце все. Хай тобі Ольга Леонтівна пожує, а ти глотнеш. Бачиш, які зуби хороші в них. Це вона собі жує і лота, а я сама. Я сьогодні як і в мене є, так і не буду. Зубний врач, хороший? А що ти мені дали? Хороший, дуже хороший доктор. Ну що, ви будете протези чи ні? Внимательний, от, нижню зробив уже. Ну протези не буде, не буде. Протезів не буде. Що, що? Ти вже випив? Так, так, я чуть-чуть на то взяв. У мене так, як було в мене. Не то полі два було, не вода, так само і не відділо. Я не хочу протези. Та пробуй. Я вже постарше ще, якщо буду, якщо ще раз спортив. Ні, це хороший, ну я ж просто... Мені як на дно впало, знаєш. Чуть не понял. Понятно. Это ужас. Томас, ой, кто именно грызет? Ай! Это Томас вот этот? Это Ричи. Не, вот это Томас. Да, за мордяку кусай и все. Дивись, ой, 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 ховается тепер. А ты подивися собаку шариком не придавай. Что таке? Что таке? Вот. Вот. А что ты грызешь? Оли, я играюсь. А, ты мне нравится. Долька, а если я тебе? Ага. А если я тебе? Смотри, что она делает. Видишь, она учит их специально, чтобы они игрались, видишь? Угу. Да. А что ты же знаешь, да? Ну да. Ну, это же инстинкт показывает, что давайте, вы должны научиться выживать сами, потом без меня. Mm. Нет, это хорошая мамка. О, погнала.
Ото пробуксовка. А це ви ще будете брати, це річчі, да? Да. Ой, ой. Ну, Томас, ты вообще наглый. А что? Ой, це ужас. Он когда на диване, он тебе никогда не спрыгнет. Вот Томас. Он никогда не спрыгнет. Так он лизе. Лизе. Яка ты собі выбрала? Стой сюда. Вот это. Яка ты собі выбрала? Мордочка яка. Ага, черненька. Дай, дольки. Трошки вилки, трошки вилки, трошки дольки. Трошки. А це ось здорово таке. Ой, господи, мама, на голову. На голову мені прям. Начинається на нос. Мені головне брюхо не порви, йди ти в баню. Та йди ти, зацепки поділаєте мені, на що ви мені треба? Я позадираю лучше так. Когті такі острі. І треба поблизати вже, можна піти, хай, коли заберемо. Диви, ой, не кусай мене за палець. Це здоровий палець кусає. А цей за локоть. Та йдіть ви в баню, хай Бог милий. Це ужас один. Ти що, Самойло, оце таке общество. Общество, ай, кусається. Ти що, дурний причепився до мама, пальця? Мама, не толкай. Ти до пальця, а там він як м'ячик, нічого йому не буде. Як дитина упаде як м'ячик, і ці такі самі. Це діти. Так дітей ногами треба бити. Ну так, а що диви, що воно робить? Ногами. Він облетить як м'ячик. Це хто, це Томас? Томас? От він самий класний цей, мені кажеться, він такий класний. Ні, наша сьогодні. Він як вілька, а то лиже, знаєш, як вільку садиш, і він тобі руку лиже, так і саме це. Ой, тікай, ну йолки, ляки, маленька противник. Ні, треба мене піднімати. Ой, мамочки. А це, бач, не хоче давати кормити. До неї сіську хоче, вона ні, вона не зай, правильно діло, вони вже здорові, ти шо? Вона замучена, затягала, нічого їй не буде, прям шо. Чи не королева, блядь, собакою толкати. Що йому буде? Це діти ті самі, як м'ячики. Раз перевернувся, да? Вільчик поніма, тільки дивиться, да, зайчик? Тебе буду слухати, прийшла тут командувати. Вільчик, як нема Андрюхи вдома, він скучає страшне. Вілька, за Андрієм. Тепер теж так чи ні, Андрій? Теж так само? Конечно. А я думаю, може сім'ю завів, переключився, ні? Ні. Я думаю, він бачить. Мама є мама, а папа є мама. Бачиш, до свидання йому, що хоче то й робити. Та бідна чекає, вони сосати її хочуть, уже й підкармить, уже здорові. Куди вам жрати її тягати? Не так куди була. Худінька була, бачиш, хоче теж погратися. Да. О, принесла м'ячик, глядь. Долечка, Доля. Кому Доля. Ти принесла? Долька. Вона показує дітям, або вона не що діла, бачиш? Вона їм показує, так? Ну так, ну так. Філя, твої чи ні? Ох ти! Ти їх робив чи ні? Так дивиться, що, мабуть, думає, так. Сьогодні от їхав... Мама каже, Андрій віддав кролика, а мама каже, ти в банках віддавав прямо. Ну так я думала, що їх закатують. Ні, кроліки, ну так колись чоловіче м'ясо показували, мужик показував, чоловічину жруть у трьохлітрових бутилях і показали, як у подвалі лежить. Це ужас, я в шокі був. Ви таке бачили? І печень беруть, і почки беруть, і все. І такі є люди. Та що це за бред? Коли якщо буде закатана, це ніхто не чує. Фу, яка гадость. А люди їдять і чоловічину, щоб ти знав. А ти їла, мама? Та що ти що? По банках. У мене птичі повон двір був, я хочу, де їла. Гуси, утки, курі, ніштики. Каже, в банках прямо віддавав. Ну так а що, якщо закатати от закатку? Що б він віддавав уже в банках кролі? Що йому нема що робити? Та. Це Юля, та, що готувала курицю, приїжджала. Ото взяла, так? Да? Да. Так. Ну, хай сама ріже і готова. Їх треба, во-первых, знати, як готова, їх вимачують. Оцих кролей, не просто так. Ну, як він пригласив. Та наш не різать. Молоки і вимачують їх хорошо. Ти їла когда-то? Просто поклав. Ні, я не люблю. Я не кролятину, не говядину, не баранину. А чого ви не любите? Кролятину – це ж дієтичне м'ясо. Ну, я не хочу. Якщо, якраз воно вам би і полезно було. Полезне, телятина пишуть мені, хорошо, я ні.
А мне это, индюшатина и курица. Нутрия. О, Боже упаси, крыса та сама, Боже упаси. Чого? У мене в свахи була. Ой, зуби як у криси. Це все зуби як у криси, якщо даси руку, оттяпає. Ну чиста, ну чиста. Ну гладить точно не буде. Зараза, ні, її не погладиш. Ну вона така чиста, свахи були корисця такі для водички. І дає їй морковку лішу. Вона поки не помиє, опускає, миє її, а тоді гризе. Чистоплотна нутрія. І пельмені, кажу, з нього ділають усе. Мені золото плати, я не візьму. Ну хоча там так. Там їсти нема що. Ні, там є їсти. Воно тільки таке все біле, як грудка куриці. Я просто біле м'ясо не люблю. От я коли-то був в гостях в Москві, є такий Манаширов. Господи, Віталік, як його звали? Валерка Манаширов. Так он балалайщик, домриз был у Зыкиной. И вот это они с Раей, с женой, пригласили меня в гости. Мы жили вместе сперва, потом они отселились. И они напротив мне подали какое-то мясо, и я у них в гостях был. И я ел это мясо, все. А потом они говорят, а ты знаешь, что это нутрия. Это, кажется, с Харькова, а он, по-моему, с Харькова, сам этот Валера Матряшин. А, кажется, мама передала нутрий. И вот это в Москву. Да иди ты, ноги отпустишь. Это. И вот это я поев внутрь. Ну, я даже не понял, что я ев. Какие-то такие косточки невеликие. Что-то такое. А я что-то ев без задними вкусно. Но я больше бы не ев бы. Ой, Боже. Диви, диви, что делает. Диви. Ну? А ты что дивишься, Вилька? Как ты воспитывал, что он кусается, а? Чего начал он? Нет, кто это такой, мальчик или девочка? Девочка, да? Ох ти яка, гля. Рот розкриває, всі пальці бере. Ніфіга собі. Ай, тікай. Мама, захищай. А куди? Диви, де лізе. От зараз вона. А це спить би, якби хоч би шов. Тікай. Тікай. Який ти чудак. Донька, дивись, дрих на річі, га? Тікай. Мама перевернувся що? Отшвернув. Як м'ячик. Так вони що? Вони діти. Та їм нічого не буде. Що ж діти стільки падають із м'ячиком? Все. Піднявся і пішов. Це якщо б щось метал удариться, або об цемент головою, друге діло. Так от вони як м'ячик. Заходь сюди, Долька, хай на тебе чепляться. Тікай. Розсосали всю страшне. А сіськи оцима уйдуть у неї? Чи так і будуть висіти? Уйдуть? Сіськи. Уйде, звісно. Це ж вони припухші. Молоко перегорит, то и все. Да, не буде молочка, буде, пусті будуть, і все. На чому в людей такого нема? Ну як нема? Ну так, сіськи такі розсосані. Їх потім, їх якраз кажуть, втягують сіськи. Да, перев'язують, тому що перегоріло молоко. Бросаєш дитину кормити, так. Ні, ну так же не розтягуються груди. В смислі не розтягуються, розтягуються. Розтягуються. Ну тільки в кого є здорова грудь, звісно, розтягнеться. Кого менше розтягнеться. Отако зав'язують тоді. Ти зав'язував? Да. Як заканчуєш кормити, все, і все, і нормально стають, і все. Не будуть так висіти. Ну що, отак висять, як у жінчини? Ну ні. Мені кажеться, там нічого не міняється. Ну то буде хоч як так, буде висіти. Да? Що прямо такі ті розтягнуті? Ні. Вони набухають, понятно, набирають молоко. Так і все і буде хорошо. Ну що, неужелі в жінчини отакі от соски надуті, от це таке опухше все? Так, звісно. А чого ні, Тетяна Васильівна? Вони вилічуються, як мені кажеться, за счет молока, мені кажеться, в разу полтора. Та ні. Ну, мама, в тебе що, грудь увеличувалася? Увеличується, як молоко, так. Да. Да? Що, в три рази? Та що, в три? Не в три, ні, не в три. Та що, відра стали чи що? Ти що, ні. От навіть у Вадікової жінки, друга дівчинка родила, і вона її кормила. Каже, во, каже, і не треба, каже, силікона ніякого. Грудь більше стала, коли кормила Елінку. Mm. От, а тоді кончаєш кормити, треба перев'язувати, або перчиком намазати сюди. Воно тільки візьме, воно гірке, і тоді бросає сам. Сама дитина бросає. Або, як кажуть, там зеленкою перемазують. Так, Вільчик, так. Папа, ти бачиш, як у тебе діти? На ладошки, хоч би що. Ти бачиш, як ти? І твої мордочки побрали. Подиви, он, чорна мордочка, точно ти, папа. Он сидить, точно папа. Тобі коліна лиже, бачиш? Ага, давай, воно в мене болить. От, лічи, от умничка, чи умничок, лічи. Може щось поможе, лічи. Як мертвому припарка, коліно увеличене. Так, да, давай, зайчик, воно в мене болить. Ти проснувся, от хороший, о, хороший мальчик, лічи мене.
Проснулся. Мальчик мене лічить. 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 Ага. Помниш собаку лічить у Діани? Де та собака, інтересно, десь у мужика якось. О. От хорошо. Молодець.